64 роки тому загинув головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич. В Івано-Франківську його пам'ять вшанували на вечір реквіємі у Центрі патріотичного виховання молоді, старшокласники місцевих шкіл. Вони розповідали цікаві факти із біографії генерал-хорунжого, зачитували вірші та співали патріотичних пісень. Роман Шухевич, псевдо Тарас Чупринка, був головою бюро проводу ОУН, пізніше керівником Української повстанської армії. Історики кажуть, це був розквіт української армії в Галичині. У 44-му році в загонах УПА налічувалося близько 50 тисяч вояків. Іменем Романа Шухевича названа одна із вулиць Івано-Франківська. Завтра більшість нас погасне, у тілі тім не попіл тлів, не іскра сумнівом роздерта. Знаємо те, що це легендарна постать. Знаємо те, що це людина, яка жила під шістьма прізвищами. Знаємо, що це людина, котра походила з дуже відомого українського роду Шухевичів. Прекрасна людина, красивий мужчина, спортсмен, який знав дуже багато мов, який міг у мирний час стати видатним спортсменом, науковцем.